Інтернет-телевізори високої чіткості із вбудованою приставкою Google TV вже у продажу. Поки що лише у Сполучених Штатах. Спільну розробку Sony та Google оснащено операційною системою Android. Це дає змогу, крім відбирання та перегляду колосального набору програм, вільно плавати у всесвітній мережі. Нові телевізори випускають у 4 модифікаціях із розмірами екрана від 24 до 46 дюймів. Для мешканців інших країн запропонували комплект HD-телевізори серії NXX і програвач Blu-ray. Він має оновлювану платформу Google TV і гарантує можливість одночасного веб-серфінгу та перегляду телевізора. Наступного року Google відкриває спеціальний веб-магазин. За допомогою плеєра користувач отримає доступ до сервісів Google TV, новин, статистики спортивних змагань і навіть медіа-контенту та розважальних ресурсів. Плеєр сумісний із телевізорами високої чіткості не тільки Sony, а й інших виробників. У комплекті новинки пульт дистанційного керування оснащений QWERTY-клавіатурою, контролером бездротового зв'язку, Wi-Fi та 4 портами USB. Плеєр уже в продажу. Коштує він $400.